Хто в Україні отримає пільги на розмитнення автомобілів. Законопроект, запропонований народними депутатами України, може дозволити пільгове ввезення автомобілів для військовослужбовців та учасників бойових дій. Водночас, поки відмовлять у будь-яких пільгах громадянам, які постраждали внаслідок бойових дій. Законопроект під номером 9058 був нещодавно зареєстрований у Верховній Раді і має на меті спростити процес ввезення автомобілів для учасників бойових дій, волонтерів та інших осіб, які мають на це право. Запропоновані зміни до податкового кодексу звільняють учасників бойових дій, волонтерів та інших пільгових категорій від оподаткування при ввезенні транспортних засобів. Ініціатор законопроекту пропонує дозволити кожному учаснику бойових дій ввести один автомобіль для особистого користування без оподаткування. На жаль, особи, які втратили житло та автомобілі безпосередньо внаслідок бойових дій, не отримають жодних переваг від запропонованого законопроекту. У разі прийняття цього документу власники статусу УБД, які залучалися та брали активну участь у заходах із забезпечення національної безпеки і оборони, будуть звільнені від сплати податків при одноразовому ввезенні на митну територію України. Однак слід зазначити, що транспортний засіб, ввезений в Україну з безоплатним митним оформленням, не може бути переданий або відчужений у володіння користування або розпорядження будь-яким третім особам протягом трьох років з дня його державної реєстрації. У разі порушення цих строків колишній власник транспортного засобу зобов'язаний сплатити митні платежі до бюджету.